46%. Таку кількість голосувань у Верховній Раді пропустили депутати від ОПЗЖ у червні. Серед ударників неробства – сімейство Льовочкиних, Вадім Карабінович і його тезка Столар. Недалеко втекло і об'єднання «За майбутнє». 60% від усіх натискань на кнопки. Депутати Юліної батьківщини в середньому взяли участь в 65% голосувань. Найкраще виконували свої обов'язки ЄСівці – 77% від усіх голосувань. Та провладна фракція «Слуги народу» – 84%. Загалом у червні в парламенті відбулось 391 голосування.